у вівторок в мене почався дуже сильний кашель. І я подумала, або в мене починається грип, або у мене коронавірус. То в середу пішла, зробила результат на коронавірус, цей тест на коронавірус, результат був негативний. Ну, я почала лікувати простуду. Як завжди, я п'ю плющ, хвоя, і лопух, і кордіцепс. І пропила 3 дня, але кашель в мене не зупинявся, навіть загострювався. Ну, я тоді сходила на швидку мені зробили аналізи. Аналізи в мене були дуже добрі, як здорової людини. Ну, і лікар мені приписав сироп для кашлю і порошок втягувати в бронхи. Я пропила 3 дня, ну кашель не зупинявся, все загострювався, і вже були такі приступи, що в мене в голові ніби мозок робився гарячий і болів. І останній приступ, це вже мені здавалося, що мені розірвало мозок, і така сильна біль, і ніби ножа засунули в ліве око. Ну і тоді в мене почали трястися руки, потім ноги, потім все і почало трясти, я дуже настрашилася. Ну і вже думала визивати швидку, але ще якось себе так настроїла, може мені перейде. І так як недалеко від мене центр нового життя, я думаю, піду, може мені ще щось порадять в центрі нового життя. Коли я прийшла, там була Мирослава Миколаївна, я їй це все розказала, і вона так то все обдумала, передумала, і каже, що в мене так більше йде, як на алергію. І тоді мені порекомендувала елексіри стоп-алергін, елексір антипаразитарний, елексір для здорового життя і для нервової системи. І ще кордіцепс 4 рази в день і імунофлор 2 рази в день. Ну, я прийшла додому, це була десь 12 година дня, прийняла продукцію на стакан теплої води, накапала собі оцих елексірів, випила кордіцепс, випила імунофлор. І прийшла година, і в мене я не кашляла. Прийшла друга година, і я знову не кашляла. І так прийшло в день, вже вечір, і я не кашляла. Ну, було, я так покашлювала, бо в мене все горло зірване, хоча 5 днів і 5 ночів кашляла не переставала. У мене ще до сьогодні отак горло і захрипло, і поколює горло. Ну, пішов вечір, ну, я знову поприймала, все, лягла спати. Вночі розбудилася 2 рази від кашлю, десь так в 1-й і в 5-й годині. Якщо я 5 ночів не спала зовсім. Може 2 годинки за ніч, якщо докупи поскладати. Знаєте, зранку то встала і сама вірю, не вірю, що в мене подівся кашель. Але ж, думаю, вже подзвоню всім, хто знав і переживав за мене. Але, думаю, ще піду поснідаю, подивлюся, що буде. Я вже коли поснідала, в мене кашлю не було, і взялася в мене якась така сила, що я вже була здорова, я вже хотіла щось робити, не знала, за що братися. Бо, здається, хотіла літати і кричати від щастя, що в мене подівся кашель. Знаєте, як на мене, продукція нового життя, вона якась незвичайна. І це вже є частинка мого життя. І бажаю, щоб вона була і вашим, частинкою вашого життя. І я ще раз хочу подякувати Мирославі Миколаївні, що вона мені з першого разу так точно підібрала продукцію. І ті продукції хочу подякувати, що вона мене з першого прийому то все зупинила і поставила на ноги.